Вітаю з новинами. Файного ранку. У студії працює Марія Котенко. У Тернопільському обласному центрі здачі крові розпочалась акція «Донор – це ти», розповіла завідуюча відділу комплектування донорів крові цього центру Наталія Скочепляс. За її словами, усі бажаючі можуть прийти і здати кров. Організували захід, щоб популяризувати культуру донорства в Україні і долучитися до порятунку життя. Місячник здачі крові триватиме до 30 вересня. У Тернополі замінили 12 інформаційних туристичних табличок на 9 історичних об'єктах міста. З допомогою гаджетів можна скачувати додаток та бачити більше інформації. Історичні довідники із шрифтом Брайля. Вони мають оновлений дизайн. Їх можна прочитати 7 мовами за допомогою безкоштовної технології передачі даних NFC та QR-коду. Директор Тернопільського туристичного інформаційного центру Тарас Ковальчук розповідає про різницю між старими і новими табличками. Старі таблички були зроблені на пластику, нові вже зроблені на композиті. Це матеріал більш цупкий до вандалізму. Також ми бачимо, вже є шрифт Брайля для людей з обмеженими можливостями, з вадами зору. І також вже працює NFC, тобто з допомогою гаджетів можна через NFC скачувати більш детальний опис. Ну і традиційно дві мови – українська, англійська. І по переходу через QR-код ми маємо 7 мов, на яких ми маємо інформацію. До 27 вересня, до Міжнародного дня туризму, ми вже запустимо повноцінно наш туристичний портал та оновимо всю інфраструктуру міста туристичного. Це не тільки такі таблички, але і стели, які стоять по місту, і на які багато скаржились за те, що вони вже в поряпаному стилі, вже такі обтерті, тому їх повністю оновлюють. Перші 4 інформаційні таблички у Тернополі встановили у 2017 році біля тристороннього годинника у центрі міста, Катедрального собору, Тернопільського замку та Надставної церкви. У 2018 році таблички увійшли у топ-10 найбільш сканованих по всій Україні. Найбільше гостей міста цікавив тристоронній годинник. Туристи сканували таблички у місті 70 тисяч разів, розповів Тарас Ковальчук. І про погоду. Сьогодні по області і Тернополю хмарно, з проясненнями, можливі короткочасні дощі. Вітер північно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 20 до 22 з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8 годині.